Розмір нового поля – 90 на 60 метрів. На його будівництво витратили понад 26 мільйонів гривень. Використовуватимуть поле для тренувань та гри команд. О 12 годині відкриття нового футбольного поля. Це вперше взагалі за 50 років. У нас повноцінне повнорозмірне поле із натуральним покриттям. Ось зараз ми на ньому знаходимось. А з натуральним покриттям – це перше поле. І потім матч легенд миколаївського футболу проти збірної області. Там теж будуть багато футболістів колишніх. Після відкриття поля – футбольний матч. Грають легенди миколаївського футболу та збірна Миколаївської області. Команди першими випробують нове поле. Перед цим тренуються. Дуже приємно. Дуже приємно. Чудове поле. Те, що я пам'ятаю, тут раніше було. Але це казка. Молодці всі, хто приклав руку до цього. Просто велика справа для міста, для дітей насамперед. Для команд це дуже важливо. Якби особливого значення і результат все ж таки немає, бо ми все ж таки один одного добре знаємо. Ми вже відійшли від футболу. Це насамперед зустріч із знайомими, друзями на футбольному полі. Плюс свято. Будемо намагатися, звісно. Поле отлично. Поле чудове. Ми грали тиждень тому у Врадівці. Там теж поле таке саме, як тут. Поле чудове. Якраз таким людям, як нам, на такому полі грати. Саме галявина хороша. І стадіон чудовий, і поле чудове, і все добре. Ці хлопці, які грали все життя у футбол, це ви правильно сказали, легенди нашого футболу. Тяжко зараз буде. Зараз нас будуть терміном нашим, возить нас будуть. Хороший матч буде. Хороший. Гра почалась. В перші хвилини товариського матчу збірна Миколаївської області забиває гол легендам. Удар м'ячу сіці! Рахунок у зустрічі відкрито. М'яч в ворота команди легенди миколаївського футболу забив Євген Шевченко, номер 16. За кілька хвилин збірна легенд відповіла збірній області, забивши гол у ворота суперника. Рахується підкати від Борівенка. О, Мігелсен, удар, гол! Передачі Сергія Буременко, номер 21. М'яч ворота команди збірної Миколаївської області забив Овік Галстян, номер 11. За дві хвилини до кінця першого тайму збірна області забила другий м'яч у ворота легенд. Після 15 хвилинної перерви гравці легенд відігрались у другому таймі. Рахунок 2-2. Вже під кінець гри збірна області забила у ворота суперника третій м'яч. Легенди відігрались за хвилину до свистка. Вовік Галстян, вихід сам на сам з голкіпером. Удар і м'яч! Вітає всіх, говорить збірної області. Світовий м'яч! Ворота збірної області забив номер 11 Овік Галстян. 3-3. Суперники були дуже складні, пограли проти збірної лучших зірок Миколаївщини. Було б дуже приємно грати, поле дуже приємне. Газон дуже чіткий. Результат закономірний. Результат закономірний. Перемогла дружба. Тобто ми всі один одного знаємо. Турнірна таблиця не ведеться. Просто приємно пограти на такому полі. І якби свято сьогодні футболу у місті Миколаїв. Тому дуже приємно тут бути присутнім. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.